велика пральна машинка із небезпечними фосфатами, кисневі маски замість дерев та рибальські сітки, у яких гине риба. Таку незвичайну інсталяцію з арт-об'єктами «Просто неба» можна побачити на площі Маяковського. Вже зранку тут для охочих проводять екскурсію. В експозиції представлені 7 різноманітних стендів. Їх об'єднує спільна тематика – екологія. Відвідуючі виставки діляться, здивовані побаченим та погоджуються, що тема збереження навколишнього середовища має посідати важливе місце у житті кожного. Я смотрю, вот эти ящики, что отдельно мусор складывать, это ж не так сложно. Даже дома в один пакетик одно, другое, третье и выносить. Утилизировать это намного легче. Я впервые вижу и очень рада. Все в один пакетик и в один вот этот контейнер. А если бы были разные контейнеры, как это положим на Западе, конечно, я бы этим занималась. Для тих, хто не встиг на екскурсію, ознайомитися із виставкою можна самостійно. На стендах представлена найважливіша інформація з офіційних джерел про проблему та шляхи її вирішення. Організатори зазначають, сподіваються, такі арт-об'єкти стануть не лише пізнавальним майданчиком, а й кроком до збереження довкілля. Ця виставка побувала вже у Бердянську, у Мелітополі і у Херсоні. Ось останнє місто – це Запоріжжя. І ми дуже багато схвальних вигуків отримали, і люди дійсно готові до цієї інформації. І дуже для багатьох було великим відкриттям те, що коїться у нас в Україні. Організатори кажуть, цією виставкою хотіли сказати суспільству, що поліпшення стану екології залежить від кожного з нас. Можна просто почати сортувати сміття або відмовитися від поліетиленових пакетів. Аби заохочувати до цього, в рамках проєкту влаштували тематичний конкурс серед підприємців. Відзнаки «Екофрендлі» отримали 5 бізнесменів. Ми пропагандуємо ремонт вещей, а не покупку новых, так как это поддержание нашей одной из экологических проблем города Запорожья. Вот. Мы решили поучаствовать в Ukraine Ukraine, потому что у них очень как бы большой спектр для поднятия экологических свідомостей, да, жителей Запорожья. Сума, на яку могли претендувати представники бізнесу, це лише 5 тисяч гривень. Тобто це та сума, яку, в принципі, може собі дозволити витратити на екологічні ініціативи будь-який бізнес. Тому це такий процес маленьких кроків для досягнення певного результату. За рахунок виграних коштів переможці тепер зможуть втілити в життя одну зі своїх екоініціатив. Наприклад, обладнати велопарковку біля підприємства чи встановити коробку для збирання батареїк. А ще в рамках проєкту активісти планують створити у Запоріжжі та в інших містах, де проходила виставка, тематичний мурал. Наразі шукають художників для реалізації задуманого. А ось що саме буде зображено на малюнку, обиратимуть самі городяни. Олександра Прошна, Владислав Овчаренко, телеканал Z.